15 в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТВА. Віталій Півовар. Добрий день. Телефонного терориста спіймали СБУшники на Донеччині. Чоловік дзвонив родичам полонених та вимагав гроші за їхнє звільнення. В інтернеті шахрай відшукав інформацію про тих, хто потрапив у полон до бойовиків і обіцяв звільнити їх за певну суму. У центрі звільнення бранців нагадують, усі обміни та звільнення відбуваються безкоштовно. Усього ж, за даними РНБО, на тепер 330 бійців АТО вважають зниклими безвісти і ще майже 400 полоненими. І це ще не усі дані. Частина інформації про зниклих у котлах та запеклих боях лишається таємною. За добу у зоні АТО загинули троє українських військових і ще 9 поранені. Складна ситуація біля селищ Смілого та Бахмутівки на Луганщині. Там бойовики намагаються оточити армійців. Атаки тривають уже кілька днів. В РНБО переконують, ситуація хоч і складна, але українські вояки закріплюються на позиціях та до них надходить і підмога, і боєприпаси. За нашими даними, там воюють представники війська козацького. Але вони не на лошадях і не з шаблюками. У них дуже потужна броньована техніка, озброєння, навіть артилерія є. Хоча вже майже не залишилось після вчорашніх подій. Ну, так буває. Другий енергоблок Луганської ТЕС відновили. Сьогодні станція вже працює. Нагадаю, раніше лінії були пошкоджені в результаті обстрілів Бахмутівки. Відтак без світла опинилися півмільйона мешканців Луганщини. Експерти наголошують, якщо не відремонтують третій блок, електрику подаватимуть лише по кілька годин на добу. На Луганщині через бойові дії закрилися 12 шкіл. Про це повідомив Геннадій Москаль, голова Луганської ОДА. Майже 800 учнів із 6 міст і сіл, які розташовані на лінії вогню, навчатимуться в інших регіонах України. Першу групу, майже 70 учнів, вже готові прийняти в Одесі. Їх обіцяють вивезти до кінця наступного тижня. Бойовики перетворили завод Ахметова на ремонтну базу. Підприємство «Донецьк-Гормаш», яке виробляло приладдя для вугільної промисловості, припинило роботу у квітні. Тепер терористи звозять туди підбиту техніку. Працівники заводу розбіглися ще навесні, та деякі лишились ремонтувати танки терористів. На камеру говорити відмовляються, а поза об'єктивом скаржаться. Грошей вони не отримують. У кращому випадку їм видають пайки. Ще один український прапор замайорів над зруйнованим терміналом Донецького аеропорту. У мережі виклали відео, на якому українські бійці чіпляють синьо-жовтий стяг за вікном старого терміналу. Саме з цього боку бойовики постійно атакують летовище. На іншому відео спіймані у Харкові сепаратисти просять вибачення в українських вояків. Далі відео без коментарів. Простите нас, воїни України! Простите нас, воїни України! Що ми долбали? Що ми долбали? І ще раз Путін... Петро Порошенко повернув 8 гелікоптерів із миротворчих місій ООН для участі в АТО. Про це повідомив прес-секретар президента. Гвинтокрили уже в Україні. Їх планують відрядити на схід для транспортування поранених та медикаментів. Раніше для потреб армії 13 нових гелікоптерів замовили на запорізький «Мотор Січі». У ці хвилини у Мілані відкривається саміт «Азія-Європа». Конфлікт в Україні – це одне із головних питань порядку денного. На форум приїхали глави більш ніж 50 держав, урядів та міжнародних організацій. Перед початком саміту світові лідери наголосили на необхідності повноцінного виконання Мінської угоди. Очікується, що вже завтра у рамках саміту відбудеться зустріч Петра Порошенка з Володимиром Путіним. Головні теми переговорів – складна на Донбасі ситуація і газ. Обговорюватимуть також під час форуму протидію тероризму та прискорення економічного розвитку країн Євразії. Це дуже важлива зустріч для країн Європи та Азії у дуже важкі економічні часи. Співпраця між Європою і Азією необхідна для відновлення економічного зростання та створення робочих місць.
Грудьми проти Путіна протестували у Мілані епатажні фемен. Дві активістки руху голилися та облилися червоним вином, яке символізує кров жертв конфлікту на сході України. Вони звинуватили учасників саміту АСЕМ у потуранні Путіну, якого називали російським Муссоліні, і закликали просто у Мілані арештувати президента Росії та передати його міжнародному трибуналу в Гаазі. Але поки що італійська поліція затримала самих феміністок. Це українська кров. І ми вважаємо, що вітаючи Путіна і тиснучи йому руку, європейські лідери ігнорують страшні тортури, численні вбивства, війну і кровопролиття в Україні, які розпочав і підтримує Путін. Ролик про незламних військових у зоні АТО презентувало Міноборони. Надзавдання витвору – підняти авторитет Збройних сил України, а ще переконати пересічних українців зробити свій внесок в обороноздатність держави. Знімати ролик запросили відомого американського режисера. Витвори бачила Марія Черняхівська. Дядя Юра, таксист. Я вчитель фізкультури. Я студент-геолог. У мене своя фірма. Я кращий друг зі школи. Я сусід, який завжди стукає по батареї. Я єдиний син. Над хвилинним роликом працювало 60 людей. Усі на волонтерських засадах, розповідають у Міноборони. Режисувати картину запросили американця, лауреата Каннського фестивалю Марка Реймонда Вілкінса. Він завжди переймався ситуацією в Україні, раду зголосився працювати безкоштовно. Хоча один знімальний день такого фахівця коштує 30 тисяч доларів. Знімали ролик не у зоні АТО, а поряд з Київським морем, а також у центрі столиці на Подолі. У стрічці задіяні троє професійних акторів, один учасник АТО, інші герої – звичайні люди різних робочих професій. Ми дуже хотіли робити ролик, оснований на якійсь правді, щоб він дійсно підходив, да, щоб він був про ті цінності, які є. Зараз, якщо подивитися комерційну рекламу, то вона вже гораздо більше апелює до чувствам людей, зацепляє їх знутрі. І реклама армії повинна бути точно такою ж. За задумом авторів, подивившись ролик, глядач має краще зрозуміти бійців, які служать у зоні АТО, і усвідомити, що на сході йде вітчизняна війна. Для того, щоб люди кудись добровільно йшли, вони повинні зрозуміти цінності, які вони захищають. І ми от якраз намагаємося пояснити людям, що вони захищають не там Петра Олексійовича Порошенка, не Арсенія Петровича Яценюка, не парламент, ні ще щось. Вони захищають свою країну насправді. Також Данилюк наполягає, кожен має визначитись, чим він може допомогти державі. Марія Черняхівська, Зорян Бень, ТВАІ. Кого і коли з чиновників люструватимуть? Про це на засіданні Кабміну розповів прем'єр Арсеній Яценюк. Міністерство юстиції уже розробило план перевірок. Вони почнуться у листопаді та триватимуть до кінця 2016 року. Першим у черзі на перевірки сам Кабмін. Вже відомо, що крісла там втратять 39 чиновників. Причому 19 із них уже написали заяви на звільнення. У тих, хто цього не зробив, перевірять майновий стан та звернуть увагу на біографію. А ще на черзі СБУ, судді та Генпрокуратура. Останнім перевірять військових начальників. Нам потрібна нова якість державної служби, нові люди, які є фахові, чесні, авторитетні, хай заробляють, до речі, авторитет, і не мають того тягара минулого, корупційного минулого, яке притаманне державній службі, суддівському корпусу, органам міліції і прокуратури. Протпайок, медпакет та фуршет. Активісти громадського сектора Євромайдану влаштували ярмарку підкупу виборців. У центрі Києва на Майдані людям роздавали гречку, медикаменти і знижки на покупки у магазинах. Організатори переконують, саме такий спосіб кандидати підлещуються до виборців. Підкупом грішать і самовисуванці, і впізнавані обличчя у списках партій. У світі пропонуємо новинку цього сезону, якою почали зловживати в основному мажоритарники.
Це похід ресторан. Вони знімають величезні банкетні зали, роблять банкети для своїх виборців, возять їх автобусами туди. Наші кандидати, на жаль, за голоси роздають медикаменти, вимирюють тиск без типу за голос, роздають окуляри. Як не потрібно це робити? Ми показуємо. І набори медикаментів. За голоси вашої родини. Від розмаїття привабливих пропозицій у виборців голова йшла обертом, утім піддатися на спокусу рука не піднімається. Перехожі кажуть, розмінюватися на найтки і безкоштовні ліки не готові. Я останній раз була тут, на Майдані, 24 февраля. І відділити тут весь ужас, і, звісно, всі люди плакали, і все. І я себе подумала, якщо я зараз продам голос, навіть по нищеті і бідності своєї, як пенсіонери, як чоловік, який дуже в ньому нуждається, якщо цей голос продам, значить я придам цих ребят. Нові переговори мають провести влада Гонконгу та протестувальники у понеділок. Адміністрація регіону запевняє, що активісти погодились на перемовини. Щоправда, влада наголошує, буде стояти на своєму, а саме не збирається скасовувати рішення про обмеження виборчих прав мешканців Гонконгу. Останніми днями сутички між поліцією та активістами стали жорсткішими. Кількох активістів шпиталізували з пораненнями, ще близько півсотні заарештовані. Найбільш конструктивна річ, яку уряд Гонконгу може запропонувати студентам, це сісти і обговорити, що ми можемо зробити разом. Але тільки в рамках рішення центральної влади про майбутні вибори. Ми не можемо його скасувати. Політика – це мистецтво можливого, і ми маємо провести межу між можливим і неможливим. Понад 30 людей загинули в результаті сходження лавини у Гімалаях. Ще близько сотні вважаються зниклими безвісти. Серед загиблих і постраждалих – громадяни Польщі, Ізраїлю, Індії, Канади і Непалу. Сильні снігопади накрили популярні курорти на висоті більше як 4 кілометрів. Влада Непалу припускає, що кількість загиблих може зростати. Замкнене коло. Ціни на нафту котяться вниз. Долар уже кілька тижнів показує стабільні цінники, а ось бензин на заправках не квапиться дешевшати. За тиждень на АЗС водіям дали знижку у середньому лише на 16 копійок. Українці вже не вірять у доступне пальне та шукають альтернативи, які розкаже Христина Гавриш. Машина мріє. 1 кілометр 70 копійок. Так дешево заправитись нині можна лише від розетки. Популярні у багатьох європейських країнах електромобілі з'являються і на українських дорогах. І що дорожче пальне, то більше українців звертають на них увагу. Якщо 100 кілометрів на бензиновому двигуні, так, чи на дизельному двигуні, ви пройдете за 12 літрів, а це приблизно там 12 євро, ну і в наших реаліях це там більше 200 гривень, то 100 кілометрів на електромобілі вам обійдеться в 7 гривень. Щоправда, вартість такої автівки – 25 тисяч доларів, тож економія на пальному такою ціною по кишені не всім. Принаймні, поки що. Золотим електрокари стають після того, як перетинають українську митницю. Через численні податки там вони дорожчають на третину. Через побори у нас немає достатньо зарядних станцій для таких автівок. До прикладу, у столиці всього лише 3, а однієї підзарядки вистачить лише на 200 кілометрів, тож далеко не доїдеш. Це автомобіль міського типу, який вечором можна поставити на просту розетку і зарядити. І, в принципі, використовувати як або основний автомобіль недалекого роз'їзду, або як другий автомобіль в сім'ї, він перекриває 100% всіх потреб будь-якого українця. Ну а поки електромобіль лише машина мрії, у водіїв дилема – бензин, дизель чи газ. Подорожчання бензину від початку року фактично вдвічі підкоригувало апетити водіїв. Попит на нього впав за останні 8 місяців на чверть у порівнянні з минулим роком. На 13% скоротились продажі трохи дешевшого дизелю. А ось газ у плюсі. До кінця року попит на нього може зрости на 10%, прогнозують експерти. Причини таких змін в уподобаннях водіїв очевидні. Вопрос в ціні. Літр газу стоїть в текущих цінах порядка 9 гривень. Літр бензину – около 17, там 16,5.
Тобто фактично в два рази менше. Ну. Щоправда, аби заправляти свою автівку газом, слід ще придбати відповідну установку. А вона нині теж подорожчала. Усе через дорогу валюту. Газобалонне обладнання в Україну завозять в основному з Європи. Купують за євро. На тепер ГБО обійдеться у 8,5 тисяч гривень. Така витрата вигідна водіям, які багато їздять. До прикладу, таксистам. Окупаємость средняя, где-то на пробеге получается 14-15 тысяч. Средний пробег у машины, ну где-то, ну, возьмем условно, где-то 10-12 тысяч. В принципе, за год оно окупается, ну год-полтора. Довше окуповуватиметься дизельний двигун, адже авто на солярці коштує на 15-20% дорожче. Натомість дизпаливо дешевше від бензину всього лиш на гривню. Тим, кому відмовитись від уже купленого коня на бензині зараз не по кишені, експерти радять заправлятися трохи дешевшим – 92-м. А ще оминати затори та повільніше їздити. Христина Гавриш, Зорян Бень, ТВАЙ. У школах Києва подовжили осінні канікули. Вони триватимуть 2 тижні. Про це повідомив Віталій Кличко. Відтак відпочиватимуть учні з 27 жовтня по 10 листопада. Такий спосіб лише на опаленні та електриці Київ економить 25 мільйонів гривень. Нагадаю, подати тепло у столиці обіцяють 1 листопада. Замість уроку – рок-концерт, замість книг – пісенники. У такому форматі вивчають творчість Шевченка у Черкасах. Усе у рамках освітнього проєкту «Батько Кобзарю». Щоби зацікавити школярів творчістю Шевченка, черкаські освітяни поклали слова легендарного письменника на музику. На шкільних сценах вчителює черкаський гурт «Співбратів». У його репертуарі 10 найвідоміших творів Шевченка. Собі мосторожа розмовляють з полем. Це дозволяє дітям трохи відволіктися від уроків, тому що система освіти, яка побудована сьогодні, вона все-таки більше робить акцент на якісь там навчальні матеріали, на навчальні програми, ну, саме на навчання. Але ж ми забуваємо, що школа в першу чергу покликана виховати особистість, майбутнього громадянина, майбутнього патріота. Подаруй оберіг воякові у Луцьку. Власне, там кілька десятків студентів і викладачів Східноєвропейського національного університету вправлялися у мистецтві виготовлення ляльки-мотанки. Її здавна вважали захисницею оселі від злої сили. Студенти вирішили намотати ляльок і для військових, щоби вберегти армійців від ворожої кулі. Кілька десятків оберегів разом із іншим гуманітарним вантажем уже завтра поїдуть на схід України. Воно було логічним продовженням попередньої акції «Подаруй українському воякові шоколадку». Так, бо ми вирішили, що солодощі ми вже дарували, тепер треба трошечки зігріти і подарувати невеличкі такі обереги, які ми власноруч сьогодні виготовляємо. Це є символ, це оберіг, який не тільки збереже там нашу традицію, він і збереже наших героїв, він збереже тим, кому ми присвячуємо цю мотанку. І мені було би приємно, якби багато людей взяло участь у цій акції, і воно якось би допомогло їм. Ну і поки що в мене все. Більше інформації буде вже о 18:00. Дякую, що дивитесь.